Всім привіт! Ліщина, урожай цього року. Горіхи зібрані півтори неділі тому. Доволі великі горіхи, сухі, повністю готові до споживання. І саме з цих горіхів я буду сьогодні готувати горіхове смузі. Точніше, буду підготовлюватись до приготування горіхового смузі або горіхового молока, хто що любить. До речі, трапляються горішки з такими от отворами. Це означає, що там жив всередині в горіхові черв'ячок. Черв'ячок благополучно покинув своє місце проживання, а от всередині там же горіха немає. Що я далі буду робити? Я буду діставати горіх з горіха. Що мені потрібно? В сторону. Беру рушник, просто складений кілька шарів. Кладу горіх на рушник. Беру ось такий от дерев'яний молоток. Якщо подивитись от сюди, як тут стерлись зубці, можна зрозуміти, що цим молотком вже було розбито не один кілограм горіхів, як грецький, так і ліщини. Ну і далі все зрозуміло. Удар. І горіх має такі якісь темні шари, їх можна зняти або зараз, або трішки пізніше. Далі оці горіхи я буду складати в літрову банку. Далі ви побачите, що з ними буду робити. Ось така от кількість горіхових відходів перетворилась на таку от кількість горіхів. Це цільні ядра. Нам на двох, забув вам сказати, що це блюдо, цей смузі чи горіхове молоко замовив мій син. Нам на двох, я думаю, цілком цього буде достатньо. Тепер мені потрібно ці горіхи залити водою. У воді горіхи будуть знаходитись десь приблизно 12 годин. Зараз у мене 17:00. 7 година ранку. За ніч горіхи набухли, стали великими. Вчора ввечері в годин 10 я воду поміняв, в цій воді горіхи стояли всю ніч, зараз воду буду зливати. Воду я зцідив, горіхи вологі, лежать в банці, банку я накриваю тарілочкою, щоб не випаровувалася лишня волога, і в такому стані вони пролежать до обіда. В обід прийде син зі школи, і ми почнемо робити смузі. Прийшла обідня пора, горіхи я пересипав в чашу блендера. Для приготування смузі я буду використовувати підсолоджувач. В моєму випадку це фініки порізані, можна використовувати мед. Буду використовувати банани, саме ось такі, в цяточку темну, це саме спілі, саме солодкі банани. Вода, звичайно, і такий інструмент, як погружний блендер. Що зараз буду робити? Залю горіхи водою, ну десь приблизно так, щоб вони покрили на сантиметр вище горіхів, і буду взбивати. Власне, ви все зараз побачите на свої очі. Фініки. Банани. Ну як? Смачно.